Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Наші журналісти розкажуть про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий день. З колективом Миколаївського суднобудівного заводу сьогодні зустрівся голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Обговорювали питання виплати заборгованості із заробітної плати. Заборгованість тягнеться четвертий рік поспіль. Колишній завод імені 61-го комунара знаходиться на балансі «Укроборонпрому». 15 червня на підприємство зайшли кошти – 3 мільйони 100 тисяч гривень. Тепер борг перед робітниками складає 55 мільйонів. «Оборонпром руками директорів, яких сюди…» «Оборонпром постійно руками директорів, яких сюди призначав, грабував та вбивав завод. Адміністрація стояла осторонь, відписуючись від цього. А зараз люди прислали якусь копійку – 3 мільйони. Що таке 3 мільйони на 500 людей?» Неодноразово працівники суднобудівного заводу, щоб привернути увагу влади, влаштовували акції протесту та пікети на різних локаціях міста, перекривали дороги. «Збільшений статутний капітал на 39 або 40 мільйонів гривень. І за рахунок збільшеного статутного капіталу йдуть надходження. В наступному місяці, я сподіваюся, що надходжень буде понад 5 мільйонів гривень і так далі до кінця року. Тобто практично кожного місяця, кожне півтора місяця будуть йти надходження. Тому я вас всім вітаю і сподіваюся, що ми в цьому році знімемо ваше проблемне питання». Окрім проблеми з заборгованості, в акваторії заводу дислокується та безкоштовно обслуговується крейсер «Україна», який був побудований на замовлення Міністерства оборони ще за часів Радянського Союзу. В незалежній Україні був на балансі Міноборони, а тепер нічий. «То, що буде…» Те, що питання буде, вочевидь, вирішено по крейсеру, воно не може бути не вирішено. Не може бути вічно цієї ситуації. Вона вже, звісно, утомила багатьох і тут на заводі. Ми черговий договір відправили до Міністерства оборони. Чекаємо наразі від них відповідь. Завод орієнтований на військові замовлення, але сьогодні суднобудівне підприємство виконує лише ремонтні роботи. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тривають роботи з заміни колектора на вулиці Лісковій. Наша знімальна група виїхала на місце робіт подивитись, що вже зроблено. За минулий тиждень тут було прокладено 18 метрів нової труби каналізаційного колектора. Роботи тривають і зараз. Лише на вихідних їм трохи завадив дощ. Дощову воду відкачують, трубу будуть прокладати на сухе. Роботи на вулиці Лісковій відбуваються згідно підписаного контракту з компанією «Укрспецоборудовання». Роботи виконуються в тому обсязі, в якому було заплановано. На зараз прокладено 24 метри труби діаметром 1000 і далі роботи тривають. Є домовленість з підрядником, що в кінці цього тижня та началі наступного він подвоїть кількість техніки, він подвоїть кількість робітників і роботи будуть йти вже швидше. Термін виконання робіт, заявлений в контракті, 90 днів. Підрядник розраховує на це подвоєння, і ми поки що сроки не міняємо. Якщо не буде якихось непередбачених робіт, якщо не буде якихось непередбачених наслідків руйнування цього колектору, стан цього колектору, ми поки не вскриємо його, то ми деякі речі не можемо передбачити. За контрактом потрібно замінити 485 метрів труби колектору. Для виконання робіт з міського фонду ліквідації наслідків техногенних аварій виділено 8,5 мільйонів гривень. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 10-річний хлопчик виліз на тополя на вулиці Олега Ольжича, що у Корабельному районі, аби дістати м'яч, а ось спуститись назад вже не зміг. Довелося викликати рятувальників. Рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою драбини допомогли хлопцю спуститися з тополі. Покажуть. Подивившись на здібності хлопця, рятувальники запропонували йому приходити на тренування до школи безпеки. Він обіцяв подумати.
У Федерації шахів України опублікували рейтинг спортсменів. До першої сотні потрапили 5 шахістів з Миколаївщини. Гросмейстери Олександр Зубов, Олександр Бортник, Віталій Сивук та міжнародні майстри Еміль Мірзоєв і Микола Бортник. Ці спортсмени серед кращих шахістів України. Нужно заслужить находиться в этом рейтинге. Потрібно заслужити знаходитися у цьому рейтингу. Шахи у Миколаєві, у Миколаївській області, на підйомі останні 10 років. І саме ці молоді шахісти, про яких я сказав, у рейтингу з'явилися ось в останню п'ятирічку. Тому раніше у нас там міг бути, ну, наприклад, тільки лиш Олександр Зубов. Ну і один час там був міжнародний майстер Андрій Рахмангулов. Київщину, Харківщину та Львівщину у рейтингу представляє більша кількість спортсменів. За словами Дмитра Горощенка, шахи у Миколаєві розвиваються, тому кількість шахістів з нашого міста та області у першій сотні може стати більшою, ніж 5. Прежде всего, это огромный труд. Перш за все, це величезна праця всієї команди миколаївських тренерів, які у середині 90-х, коли відкрився обласний шаховий клуб, провели величезну роботу. Шахами у Миколаєві стали займатися більше дітей, показувати кращі результати. На середину 2000-х років Миколаївська область вигравала майже кожен чемпіонат України у своєму віці. На сьогоднішній день, звичайно, ми на підйомі, тому у нас все більше шансів, щоб у цьому топ-100 знаходилося ще більше миколаївських шахістів. Власне кажучи, заради цього ми працюємо. Ще більше миколаївських шахматистів, власне кажучи, заради цього ми працюємо. Микола Бортник грає у шахи 19 років. До чільної сотні потрапив 4 роки тому і протягом цього часу перебуває в ній незмінно. Спортсмен каже, підвищувати позицію йому непросто, бо останнім часом рідко бере участь у турнірах. На даний момент у мене зараз максимальний рейтинг, котрий у мене був за весь час. Більше у мене ще не було. І він змінюється повільно, тому що рідко граю. Безумовно, приємно знаходитись у сотні найсильніших в Україні, але цілі трохи вищі. Найближчим часом виконати пару норм міжнародного гросмейстера – це найвище шахове досягнення. Шаховий рейтинг обчислюється на основі успішності виступів спортсменів та оновлюється щомісяця. До кінця місяця залишилося 11 днів. У цей період шахісти спробують збільшити кількість очок, аби покращити свої позиції у рейтингу. Скільки спортсменів з Миколаївщини залишиться в українському топ-100, стане відомо 1 липня. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладніше дивіться в інформаційному випуску о 17-й годині. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.